Підбили підсумки п'ятимісячної роботи в напрямку допомоги вимушеним переселенцям з початку повномасштабної війни в Ужгороді. Так, за статистикою, в обласному центрі перебуває понад 16 тисяч жінок, 8 тисяч дітей до 18 років та 8 тисяч чоловіків. Серед них є особи з інвалідністю та пенсіонери. Ці люди отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Розпочалася робота з прийому цих людей. Перша проблема, з якою зіштовхнулися працівники – перенавантаження програми для реєстрації переселенців. Ми вийшли з того, працюючи вночі. Ми починали працювати, приймати людей там із 6-ї вечора, робили копії документів і вводили в програму, а довідки видавали на наступний день. Це було надзвичайно такий важкий був період. Сьогодні програма працює злагоджено і такого навантаження немає. До обласного центру продовжують приїжджати переселенці і надалі. В квітні, до прикладу, приходили на прийом близько 500 людей щодня. Наразі середня кількість – близько сотні людей. Станом на сьогодні є проблеми з виплатами. На сьогодні дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які вже другий раз переміщені. Тобто вони спочатку перемістилися, наприклад, до Львова, а на сьогодні приїхали в Ужгород. І для того, аби ми могли їм призначити виплату з державного бюджету, нам потрібно попросити у Львова особову справу. І у цьому плані є трохи на сьогодні затримка, бо у всіх багато роботи, і в них теж, і тому трохи є таке напруження. До допомоги переселенцям активно долучилося чимало громадських та волонтерських організацій. Серед них це є громадська організація «Неємія», «Карітас», «Карітас Закарпаття», також благодійна організація «Дорога життя». Ужну дуже допомагало, в плані, відповідно, спочатку поселяли в гуртожитки, а на сьогодні їхніми активістами організований при третьому гуртожитку садочок. Також ромська громада допомагала, бо багато переселенців – це також були роми. І було на самому початку була організована мобільна бригада з психологів. Також 28 квітня була прийнята програма соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. На діяльність програми з міського бюджету виділили 15 мільйонів гривень. За ці кошти організували харчування переселенців. Були укладені договори з їдальнями. Відповідно, люди отримували комплексний обід за наявності талону на харчування. Чималу роботу зробили в Совиному гнізді, який став центром допомоги переселенцям в Ужгороді. Перші два тижні вдалося подолати завдяки згуртованості ужгородців. Навіть для того, щоб отримати допомогу вже з-за кордону, це потрібен був час, хоча б трохи для її організації. А ті кількості, які у нас почали приходити вже в перші вихідні від початку війни, ми б не могли зробити. Без ужгородців аж ніяк. І які працювали в якості волонтерів, і приносили, і питали, що нам потрібно. Спочатку видавали найнеобхідніше – їжа, дитяче харчування, підгузники, засоби гігієни. Працювала аптека, чергували лікарі. Тобто в березні в Совиному гнізді працювало 200-300 волонтерів 24/7. Наразі ситуація змінилася. Вимушених переселенців стало менше. Тоді в день могли прийняти близько 1000 осіб. З часом, на жаль, впала кількість гуманітарної допомоги, яку ми отримуємо. Теж ми змушені були трохи змінити нашу роботу. А наразі ми працюємо дотепер розвозимо по місцям компактне проживання переселенців, це ті ж самі гуртожитки, Падіюн чи Юність. Але в першу чергу ми націлено працюємо з переселенцями, які реєструються до нас і приходять на, можна назвати це, якби соціальні дні. В такі дні організовують допомогу окремим категоріям. Проте претендувати на підтримку можуть не тільки вразливі групи людей. Наразі це в нас дні, коли ми роздаємо засоби гігієни, День матері і дитини для малят до 3 років, набори для творчості, які ми роздаємо, і продуктові, звичайно, продуктові набори. На сьогодні кількість звернень на місяць становить 3-4 тисячі. Допомагають також різні організації. Дитяча точка від ЮНІСЕФ працює на території Совиного гнізда, а волонтери розважають діток, поки їхні батьки зайняті. Міжнародна організація з міграції надала гігієнічні набори для переселенців. Так, завдяки злагодженій роботі небайдужих містян, громадських організацій, волонтерів, влади та міжнародних партнерів вдалося забезпечити допомогу чималій кількості людей, які змушені були покинути рідні домівки і знайти прихисток в Ужгороді.